34-річний киянин Павло Коваленко пішов захищати Донбас від сепаратистів ще у 2014-му. Я був на Майдані спочатку. Ну, Майдан мені спонукав на те, щоб Україна була незалежною європейською державою. Потім почався віджим Криму з російської території з сторони. І почалося АТО. З лютого минулого року сержант Коваленко воював проти російських окупантів спочатку на Сумщині, а згодом повернувся на Донбас. Саме там 5 травня 2022-го під час бою з росіянами Павло отримав поранення. Поранення я вже отримав, це моє третє вже поранення, отримав в місті Попасне на виході. Справа в тому, що нашу роту взяли в кільце і приступила команда, що треба роту виводити. Почався стрілковий бой, і ми втягнулись в бой і... Слышал, техніка їде, але поки я чудо не бачив, потім вже увидел, коли вспышка була. Снаряд відірвав Павлу праву ногу, а ліву сильно пошкодив. Він пройшовся по касательній, слава Богу, що не здетонував, просто поміняв траєкторію і рванув з боку мене. Буквально в метрі, може бути півтора, не знаю, як я залишився живий. Після евакуації чоловік проходив лікування у Дніпрі, Львові та Києві. Через сильні пошкодження ліву ногу врятувати не вдалося. За 11 місяців лікування Павло переніс понад 30 операцій, але вже вчиться ходити на протезах. Кажу, вчусь ходити. Ось сьогодні побороли 650 метрів, так що це моя маленька перемога. Вже 4 ступеньки, пандуси і все остальне. Так що головне йти до ціни, і все буде добре. Що головне, що в тебе в голові, головне твоя мотивація, головне твоє бажання жити. Жити, приносити користь людству. І розуміння того, що життя ще не закінчується, тому що в тебе нема кінцівки. Я просто кажу так, що ноги це для слабаків, а ми не слабі. І я вам скажу чесно, да, воно важко, але нічого, як говориться, волю в кулак і пішли далі, встали і погнали. Павло тренується щодня, підіймає гантелі, качає спину. Адже для пересування на протезах потрібні сильні м'язи тіла. Каже, головна мотивація – дружина та діти, адже Павло наразі єдиний годувальник в родині. Ну, якщо ти хочеш, ти будеш викладуватися. Функціональні протези Павлу допомогли придбати волонтери з Центру спасіння життя. Вартість одного такого протезу – понад 2,5 мільйони гривень. Просто кайф на них ходити, я серйозно говорю. Просто кайф на них ходити. Я ходив на гідравліці, на пневматиці, є з чим порівняти. Я ходив просто на гідравліці, ходив на пневматики, і повірити, є з чим порівняти. Благодійний фонд «Центр спасіння життя» працює з 1 березня 2022-го. Його засновник – 47-річний В'ячеслав Запорожець. До Великої війни мав власний успішний бізнес у будівництві, а з початку війни присвятив себе волонтерству. Організований ним центр допомагає важкопораненим військовим. Мені вдалося зробити мультидисциплінарну команду фахівців. В нашій команді є судинний хірург, є хірурги-травматологи, є нейрохірурги. І ми можемо допомагати тяжкопораненим. У 2023-му вже 20 бійців отримали функціональні протези завдяки центру. 30-річний військовослужбовець Михайло Дроботенко чекає на операцію – зняття апарату, який фіксує кістку стегна, аби почати повноцінно використовувати протези. А поки має час, тренується. Михайло брав участь в операціях Об'єднаних сил на Донбасі з 2015 року. Починав як артилерист, а потім 6 років служив у спецназі. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії захищав Луганський напрямок як командир взводу піхоти. Там 24 березня минулого року отримав поранення обох ніг. На населеному пункті Воронова я там в лісу. Під Северодонецьком я підірвався на протипіхотній міні. Втратив кінцівки. Потім була евакуація. Може, хвилин 20 я ще до Лисичанська був притомний. А потім не знаю, чи вкололи щось, чи від втрати крові втратив свідомість. Того часу Михайлу зробили понад 25 операцій. Він почав викладати відео процесу своєї реабілітації у соцмережі. І наразі має вже понад 40 тисяч шанувальників. Хотів показати, що життя не закінчується після поранення, яким би воно не було, щоб люди не падали духом.
Багато хто дивиться мої відео та думають, йому легко. Але кожне тренування – це справжній труд, важко. Але мені подобається тренуватись. Сам заряджаюсь від цього. Зробив – красень. Ще треба подивитись, що ці протези можуть. Ходити – це одне, але треба більше з них вичувати за такі гроші. Окрім опіки важко пораненими, волонтери Центру спасіння життя займаються евакуаціями з Донецького напрямку. Ми стояли на позиції. Ага. Що прилетіло? Дрони скинув. Вибухову речовину на нас, коротше. Ви доброволець? Ну, скажімо так, з перших днів війни. Часто для таких рейдів потрібні спеціальні машини, адже транспортувати доводиться поранених у важкому стані. Цьому на допомогу центру прийшли американські українці з благодійного фонду United Help Ukraine, які закупили та передали машини швидкої допомоги. United Help Ukraine завжди відслідковує. Вони не покупають там якісь старі автівки, вони аналізують заявку, яка саме потрібна автівка якого класу. А потім ще вони аналізують стан її і навіть роблять технічні обслуговування. Це завдяки підтримці United Help Ukraine ми створилися як така, зараз я називаю наш рух приватна медицина катастроф. Від американських благодійників українські волонтери отримали вже 10 укомплектованих швидких, які мають обладнання, необхідне для стабілізації стану пораненого під час транспортування. Є й апарати штучної вентиляції легень і дефібрилятори, каже 50-літній фельдшер Максим Назаренко. Їх доводиться застосовувати, якщо стан пораненого раптово погіршується. Протокольна задача – це супровід поранених, дивитися за їх станом. Якщо буде погіршення, приймати рішення по ходу СЕПІ по ситуації, тобто це може бути або обезболювання, або антинудотний препарат, або в гіршому випадку це реанімаційні дії. За добу волонтери Центру спасіння життя мають до 5 евакуаційних рейдів зі сходу до найближчого великого міста. За рік роботи з Донецької області ними було евакуйовано понад 11 тисяч поранених. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської та Донецької областей.